то їдете, що боїтесь? Але я цікавлюся. Так? Дивіться, одне питання. Тут бачите, отут є таке чорне, то видно, що то є фекалія. Фекалія отут, то бачите? Це чорне. Бачите, оце чорне. Це теж чорне, це теж фекалія. А фекалії, бачите, судячи з цього, що десь труба стоїть, вона йде десь в ту сторону. Бачите? От. Тут видно, що труба десь. Підійдіть ближче, можете подивитися. Бачите? Тут стоїть а труба. Що, тобі треба брати з верха і дивитися. Безумовно. Де є, що воно йде. Діло в тому, дачні участки. Це річка йде відовж. Це дачні участки. Безумовно, але оце, тут, бачите, вже є одна точка, які підключилися фекалії. Точки, я не знаю, які точки. Якщо вони йдуть звідти і зупиняються тут і смердять нам. Ні, дивіться, безумовно, там теж є, це точно. Там є далі от, напроти тих гаражів. Ви не маєте права це знімати. Дивіться. Я маю право знімати навіть будь-де, бо тому що ви знаходитеся на території санітарної зони. Тут має бути я від цієї річки. Да? Да, на території санітарної зони. Я знаю, це взагалі мало би бути, це зелене хазяйство мало би цим займатися. Я мало займатися комунальне господарство. І тут мала бути санітарна зона мінімум десь 5 метрів. Ні, ну мінімум 5-6 метрів, так як тут жила ця, розумієте? Мало це огородити, щоб. І тим більше, бачите, от тут. Бачите, нотую, ну як, бачите факт. От ви тут проживаєте, я просто вам показую. Бачите, це чорне, тут є десь труба. Вона йде десь в ту сторону. От. А куди вона йде, це має. Ви будуєте свою роботу. Безумовно. Ви так як тут проживаєте, мені цікава ваша точка зору. А ви так знаєте, ніби ви в розшуку, десь знаходитесь так проживаєте. Я ж вас. Я, в мене все нормально. Ну, слава Богу. Дивіться, просто чому я вам говорю? Бачите, ви тут проживаєте і ви якось не звертаєтеся. Скільки раз зверталися? А куди ви зверталися? Було куди? Підніміть бухгалтерію і подивіться. А куди іменно? Куди іменно? Може? Зелене хазяйство. Ні, ні, дивіться, це неправильно. Зелене хазяйство це зелене хазяйство. Мило по пояс, а води. Є прокуратура, у нас є міліція, розумієте, по факту забруднення вони мають порушити кримінальну справу і вияснити. Я вибачаюся, я вас переб'ю. Прошу? Від яких років ви почали це все перевіряти? Ну, діло в тому, що ми перевіряємо постійно, але розумієте, з кожним роком з'являються точки. Зараз ви почали перевіряти. Ну, тому що люди хворіють, в Чернівцях хворіють. Чернівцях вже хворіють, бачите. Річка просто взагалі забруднена. Це все йде через цю. Ну, знаєте, зі сторони. Так, як я кожен раз бичок кине, знаєте що? Ну да. А сер тако, так як ви самі бачите. От повіться по факту цьому, чому ви не звернетеся? От я б їсусі напишу. Ви зняли на відео, от звертаєтеся. Ну я звернув. А вас не турбують? Вас не турбують питання? Ви вже змучились звертатись. Да. Чесно слово, вже змучились звертатись. Писати, а толку. Ні, ви знаєте, просто таке відношення я тут не бачив до цього. Це і це джерельна річка, до речі. Чистим цей потік. Діло в тому, от я живу тут, а так? Мені не дають навіть ще хата діда, баби і так далі, тому подібне. Не дають навіть землю приватизувати, тому що сказали, що від потіка йде від цього. Да, санітарна зона. 25 метрів це є зелене хазяйство. Я не можу тут, наприклад, я тут живу, та й виходить на птичих правах. Зараз, ну, да. Хоча я тут родився в цій хаті, виріс і живу зараз з дружиною, у мене вже своїх двоє дітей і так далі, тому подібне. А чому, я б одне питання вас переб'ю, а чому ви не звернетесь в тісності, скажімо, прокуратуру по цьому факту? Чистим ми цей потік кожен рік своїми силами. Звертаємося всюди. Сюди ніколи ніхто нічого не приїжджав. Ні, просто я піднімав у прокуратурі, всі заяви реєструються, і по цій вулиці ніхто не звертався. Так, діло в тому, що ніхто сюди не звертається. Цей потік, я не знаю, він може вже і на карті навіть стерти. Ні, він на карті є, на плані є. Це чорний потік, ріка чорний потік, яка протікає через ціле місто. Я пояснюю таке, що не варто, то, ну, що... Ніхто цього не хоче. Значить, я зрозумів, дивіться, вас це теж не турбує питання, наскільки... Ви хочете, живіть як хочете. Ну, вас не турбує, я зрозумів вас теж. Бо тому що якби біля мене така фігня була, я б вже писав не одну би заяву. Ну, понятно, ви ж... Ну, я просто знаю, що так не має бути. Не має бути, воно не може бути. Кажу, що тут і чистить, і
виставили свої. Ні, ну дивіться, наглядний приклад. Бачите, тут стоїть точно труба закопана. І прокопана десь в ту сторону. Тут видно, бо тому що. Це до нас взагалі нічого. Ні, діло в тому, розумієте, каже, колись робилося, що хотілося, так воно і робиться. Ні, ну, я по-любому звернуся за даним фактом. Це буде в Greenpeace, у цьому як в міжнародній службі. Вона буде давати на владу. А крім цього, я ще звернуся в прокуратуру, іменно Коломиї. Ну, щоб ви це зробили, ні, зняли на відеокамеру. Зараз просто одного року ходили хлопці теж. Ходили, шукали, де хтось що, чи сюди десь трубу не виводить. І цього не бачили. Ну я не знаю, що вони бачили, суть тому, вони просто ходили, шукали, вони хочуть от з таких людей, як ми, що ми самі це її чистимо по мірі можливості. Там от навіть видно, от зараз, якщо туди чуть-чуть пройтися, там видно, що от я буквально того тижня там чистив цю сторону. І вони просто шукають винних кого, шукають людей. От люди засрали. Тут не в тому, що ми це зробили, допустили це. По своїм мірі можливості ми це теж, бо нам це і нюхати тут. Безумовно, я наприклад, би не зміг. Отут цей факт, я це напишу по-любому. Тому що це так заростає, що сюди потрібен якийсь трактор. Ні, ну подивіться, давайте реально. Дивіться, тут не треба багато знань і опиту. Видно, що тут от фекальне що-то чути йде, чорне йде. Розсолювати, її треба почистити. Та ні, її треба спочатку притягнути, з тих, хто підключився, хай він заплатить, хай він платить. Зараз що вийде, зробиться з людей винуватих. Ну, що ми винуваті. Ні, чого ти? Дивіться, є дана труба, вона кудись веде, правильно? Це труба. Та тут є цих труб. Ну, правильно? Людей зробити винуватих, ну. Звідки цей потік починається, звідти там і сюди і тут. Так ви вважаєте, що люди, які підключилися, не винуваті? Тут води, от ніхто нічого не рахує, хто винуватий, хто винуватий, хто не винуватий. Коли вона чистилась, ця частина території, от цей потічок, за яким чиститься. Коли вона чистилась? Його, відколи я тут живу, мені 32 роки, його тут ніхто, ні комунальники, ми тут і плавали, 96-97 рік. У мене повікна вода в хаті була, ми тут це все і плавали і так далі, і мера сюди за вуха тянули, по шию воду затягнули. Вулиця прийшла, витягнула його з кабінету. Хто стояв у воді? Діло в тому, що тут вона за кимось числиться, але вона нікому, а хто винуваті люди в тому, що в чому? В тому, що хтось там кинув трубу, хтось не кинув трубу. Ну, давайте так дивитися оптимально. Він кинув трубу, він не винуватий. Він повинен оплачувати забруднення. Це є самовільне підключення, забруднення річки. Це підтримувалося, якби це підтримувалося. Хтось би за це дивився, ніхто би ніколи сюди за державне, ви підтримуєте державну точку зору? Ми підтримуємо. Ми підтримуємо Greenpeace, розумієте, винуватих. Як це? Вонючка. Ромашка так називається. Ну так ми підтримуємо, це екологічна служба, міжнародна, ми підтримуємо всі річки. Ми підтримуємо, безумовно, ми почистимо спочатку тих, хто, ми почистимо в кишені тих, хто це зробив, розумієте? А потім... Понятно, це ж це сюди. Ну а як ви думали? Ви хочете сказати, що буде людина цінити, ви будете цінити, якщо, скажімо, це нічого не коштує? Звісно. Не будете цінити. А це що, якщо є, от, наприклад, якщо за нею хтось дивився і постійно... Знаєте, дивитися це означає штрафувати. Давайте це во. Бо тому що, ну як ви думали, екологічна служба Greenpeace, міжнародна організація, знаєте за що вона існує? Вона існує за счет добровільних податків. Але крім добровільних податків, люди ще сплачують якісь штрафи, розумієте? Сознательні люди дають добро, а несознательні просто держава вимушує. А тут держава в Україні не вимушує, все на все. Значить, сознательних нема. Тут, що маємо на даний момент, то маємо. Дивіться, я просто вам обіцяю, що по даному факту я напишу заяву в українську прокуратуру, в Коломиї. І крім того, що буде Greenpeace мати вже даний факт цієї річки по цьому. Так що я йду далі. Я би на вашому місці теж не сидів і написав ще одну заяву зі своєї сторони, як жителі цього будинку. Це вже візьміться, ви напишіть цю заяву і зніміть ксерокопію. Це рахується не. Ви піднімаєте сюди, на довбуш. Я йду вище, та там довбуш теж вже заснято. Довбуш, там де починається дачі. Добре, наразі цей. По дачі це все засрали сюди.
Та там на дачі, там на дачі, люди. Там на дачі ділиться, там одна тече до Дімітрова. Там вообще йде в пруд. Так, да, пруд йде, а друга тече сюди, так. Да. Це вообще застрелить. Да. Зараз їдемо, а тут стаємо і їдемо.
Если черный путь.
Найгарніший пейзаж вибрали. Так. Це... А де? Є дуже багато найкращих, повірте мені. Прошу? Таких пейзажів є дуже багато. Я вірю вам. Знаєте, що найцікавіше в тому, що це на підемстанції, комунальні служби, знаєте, виходить, кожен рік це крупні суми грошей. Ви знаєте, скільки здесь? Я розумію, що ви щось корисне робите, раз болото знімаєте. Та це не болото, це фекалія, шановні. Це із туалета фекалія. Ви думаєте, що це болото? Це... Я вже нічого не думаю. Ну, це чути тут з туалетом, якщо ви не відчуваєте запах. Бачите, я це є фекалія. Я нічому не дивлюся в місті. Це є фекалія, що ви? Відіцяте. Це то, що, знаєте, вони отримують гроші за це, за ці річки, за екологічний стан збереження річок. Лексус себе сам теж не купив. Безумовно. Треба взяти. Безумовно. Ви знаєте, і досить непогано в нього виходить. Добре, вам успіху. Ну, успіхів, ви знаєте, тут в Україні мало. Прошу, шановні, що ви хотіли? Фекалії, ви можете пояснити, хто це тут попідключався як депутат міської ради? Тут ніхто не підключався. А що це таке? А що це таке? Ради вечір. Тут ніхто не підключався. А що це таке? А що це таке? Ради вечір.
Тут ніхто не підключає. А що це таке? А що це таке? Ради вечір. Тут ніхто не підключає. А що це таке? А що це таке? Ради вечір. Тут ніхто не підключає. А що це таке? А що це таке? Ради вечір. Звідки це був витік? З озера. З озера? Оце фекалії з озера, хочеш сказати? Ні, це з того мікрорайону. А хто це за це буде відповідати? Як депутат, ви не можете пояснити? Я розказую, тут вже займалися прокуратура. Так, я писав цю заяву. Де? Я писав цю заяву, але в прокуратуру. Ну і які рішення дотепер прийняли? От не прийняли ні жодного, не притягнули якось, але річку не почистили. О, ці будинки врізали каналізацію, всього попередні сектор. А хто буде? Будинки? Хто буде чистити, шановний Михайлюк, так ви сказали? Так. Шановний Михайлюк, хто буде чистити цю річку? Це вже спитаєте у голови міста. Голови міста, а прокуратура як депутат, як каже Михайлюк, ви міської ради, правильно? Які ви рішення прийняли особисто? Притягнення до цієї річки, щоб чистити, було чисто? Я її почистив якраз. Оце ви почистили, так? Да? Оце ви почистили, так? Да? Шановний. Я почистив так. Свій рахунок, так. Виток цього русла звідси до того моста, особисто за свій кошт. Будь ласка, уточніть, якого іменно числа були чистки цієї річки? Це було 3 роки тому. 3 роки тому? Три роки тому екскаватором «Атлас» я почистив це русло звідси, он до того мостика, до техніку. А оце, дивіться, оце, що ви почистили, це, значить, після того були вже скиди, так? Так, це кидають люди, громадяни. Ні, подивіться сюди, це жовте, бачите, це є з туалета. А жовте, я сказав, звідки тече, каналізація тече. А де це каналізація? Я сказав, звідки. Пішли, покажемо. Давайте, будь ласка, як депутат, я заінтересований. Що мені? Тоді тут я висадив НТК телебачення, коли тут було, то я спочатку думав, що тут була така біла труба, з цього стирчала, і там звідти лилися фекалія звідти. Ця труба, не знаю, звідки йшла, від цього будинку дійшла. Але це ще будинок. Біла труба? Другу, груба така була труба. 60-ка, я за неї говорю. Ні, така велика труба була. А я за якою говорю? Ну. За неї говорю. От вона йде. А одне питання, дивіться, чому ви так сильно збентежені? Я тут є, ти що скоро знімаєш, так, кредит, але ж ти не знімаєш русло, а знімаєш будівництво. Чекайте, я знімаю звідки, куди йде труба, шановні. Яка труба? Дивіться, ви, наскільки зрозумів, має відношення до цього, до цього будівництва? Має відношення до цього будівництва? Вон там є труба, дивіться, вон, бачиш, калія ти чути, Бачиш, воно блистить, а то його рухається. Чути запах. Рухається. А скажіть, будь ласка, дивіться, ви як депутат. Тепер слідуючий колоніст покажу тобі, що ти, якщо тебе щось цікавить, підійди людину з депутатом. Ні. Я з цим боровся сам. Ви боролися? Шановний, я три місяці я наблюдав, що ніхто... Але на це всі болт вложили. І все. Дивіться, ваша фамілія Михайлюк, так. Я ні разу не бачив заяви в прокуратуру, чи яке влияння депутата я Михайлюка. В прошлій каденції був земельний, так. Називається комісія, але вона називається комісія по екології земельних ресурсів. Михайлушка, начальник комунального господарства. Він розказував сказки, я плюнув, сказав так що... на роз. Я почищу, так як тут. Мій об'єкт, я почищу це русло. Я його почистив від цього мостика до того. Ви знаєте факт того, що не видно, або ви чистили, після того опять фекалії були? Ну так вони йдуть далі, що вони перестали? Що? От дивися, ви депутат, тут забудовуєте це під вашу, як то кажуть, борсає на ваш тінь. На це, а оце. Для чого на мене тінь? У мене каналізація. Чекайте, а чому ви як депутат, в дійсності вас це не турбує, питання? Я вже його піднімав 100 разів. Ні, чому, дивіться, є така стаття, службова недбалість. У Кримінальному кодексі України. Так, ви знаєте, що я якраз писав відносно коли цього Михайлушка, що порушення... Його вже нема, що толку. Його нема, але так, чекайте, так, факт злочинення є. Значить, то там, де йде дорожка на дитячий майданчик, мене це не цікавить. От я поставив дітям майданчик, мене це цікавить. А там є служби відповідні, звертаються, комунальні. От де дорожка, так, за дорожкою є ще один люк, лише він засипаний глиною. Я цю каналізацію теж думав, що тут, ну, не знав звідки, то у мене людина залізла в цю трубу і пролізла звідти з фонариком, і тут вилізла. Ні, ну ви згідні по тому, що факт надалі тече фекалії. То що, не чути, що? Та я візьму от колодець кришку зняти, то що далі? Дивіться, а я просто навіть вразив. Але ж тут не тут корінь зла. А де? Ні, ну факт того, я розумію. Другий
і там є ще але чекайте, хтось ці проекти видавав? Та це не проекти, це ж лівньова каналізація. Ну, да, да, це лівньова. Це було зроблено, коли будувався мікрорайон Леонтовича. Ну. І отут у співоче поле, так називаємо, де басейн, угу. Воно занижено. Мав бути футбольне поле. І звідти лівньовка йде з двох кінців. Одна звідти, одна з співочого поля. Сходяться отам, де в зеленому йде вон, людина, аж там кінці озера. Угу. Вони дві сходяться угу. І вже в одній трубі виходять сюди. Угу. Це лісу. Ще одне питання. Ваша фамілія Михайлюк в дійсності, так? Да? Так. Ви є депутат. Мене, мене звати Роман, моя фамілія Ванько. Так. Так що, якщо я на НТК, там на телебачення теж можете не побачити, я якраз писав заяву, мої що, мої ну, тоді вони приїжджали, я пам'ятаю, поставили триногу тут. Так. Я кажу, ну і що далі? Що? Що ви, які? Ну ви показали сюжет. Так? Так. Я що написав далі? Заяву про порушення притягнення за службову недбалість комунального господарства і за станцію. Я написав, дві заяви. Я розкажу далі. Да. Коли я купив цей будинок тут на березі давно, я став тут і дивився на ці каналізації всі. Оцей весь район, бачиш, по його сторону, він не має каналізації. Ну, куди він ліє? Це треба буде запитатися у цього водоканалі, чи є там проекти. Нема. Які проекти? Я говорю, я знаю, що я говорю. Угу. От каналізація з Моцарта дійшла до поворота тої вулиці. Це вулиця Новодворського. Ну, в курсі. От повернула туди, з Моцарта. На повороті повернула туди і пішла до тих будинків. Угу. І звідти вийшла на Моцарта. Угу. Цей кусок немає. Немає. От дивіться, як ви дивитесь на те, що, дивіться, я пишу заяву по-любому за порушення за службову недбалість притягнення до відповідальності. Як? Зараз є новий начальник клуб. Ну є, чекайте, ми якраз притягнемо його. Ну я хочу друге. Його не до кримінальної відповідальності не буде. Чекайте, буде заява, буде на заява. Не притягнули той не раз. Не притягнули, тому що я вам скажу, знаєте, чому не притягнули? Тому що по жінчній лінії прокурор міста тоді був це, як його? Іванов. Як його був? Його по жінчній лінії? Ні, Іванов був до, перед Івановим цей був, як його фамілія такої? Гніздан. О, Гніздан. Так. Це по жіночій лінії, це я тоді писав, це є його родичі. Його род, по жіночій лінії цього Михайлушка. Ні, неправда. Да, це ви не знаєте, шановний. Я оце вам говорю на камеру і годую це довести. Це є далека рідня, по жіночій лінії. Неправда. А що ви говорите? Значить, Михайлушко. Він його відмазав. Це, я вам говорю на камеру і на телебачення немає. Це пущу. Немає. Та має? Немає. Дивіться, у любій другій. Гніздан родом сам з Джурова. Джурів, Снятинського району. Я говорю за по жіночій лінії. А я розказую про жінку. Кого? Гніздана жінка. Ні, по жінку Михайлушка. Михайлушка жінка по родинній лінії до Гніздана має відношення. Це я точно вам говорю. Це однозначно. Але не в тому суть, ну, він що далі. Він його відмазав. Ну а чого? 3 роки ніхто не приходить. Ну мене, наприклад, це турбує. Я живу в місті. Місто зробило. Я живу в місті Коломий, я член організації Greenpeace. Ну, я займаюся цим. І ми, дивіться, мене вражає. Ходиш, мене вражає. Ти ходиш кожен день, от, наприклад. Ну. Я просив, виступав на сесію, просив депутатів зробити каналізацію, хоча б оці, бо ці всі хати врізані теж в каналізації. Угу. Всі труби йдуть в каналізацію. У потік. Ні, всі труби. Потік. Там не видно труб? Та як це? Починає від першої хати, вся каналізація йшла в потік. Тепер місто зробило от, до мостика каналізацію. Місто зробило до мостика. Ну. Тобто ці хати вже врізалися всі сюди. Ну ви знаєте, є, наприклад, стаття у кримінальному Україні. Зараз всі будинки ці врізались у цю каналізацію. 315-та труба всі врізані. Бо у мене з цього будинка є каналізація, от врізана, от сюди. Угу. Вон вона каналізація. Угу. Послідній колодязь це каналізаційний. Я поставив на пірну, 15-кубову ємкость поставив на пірну. Ну так як місто зробило цю каналізацію зараз, то я врізався вже сюди, у цей колодязь. Угу. Але це ж тече не звідси. Оце, ні, ну я згідний з вами, що це будова. Це будова. Ні, це якраз іде там, де ми стояли. Але дивіться, мене просто вражає, шановний. Я вам кажу чесно, без всяких таких, знаєте, no. Я як депутатом був, шановний, є, по крайній мірі, кримінальний закон, що його ж ніхто не зміняв, службова недбалість, є стаття, яку можна довести запросто. Я писав той раз так само, депутатське звернення, викликали Михайлушка на комісію. Не тільки це, тут була природоохоронна обласна прокуратура, і що далі?
Я не знаю, хто там кого відмазував. Дивіться, вам як депутату ні. Тут приїхала комісія природоохорони. Я тут приймав участь у ній, тоді, коли вона тут була. Ну що, відповів на всі запитання, які треба було. Приїжджала комісія, екологія, інспекція екологічна з Франківська з області. Приїжджала з прокуратури. Почекайте, вам мали надати відповідь про результат, їхніх дій. Воно є. Є це. Ну, так він вас задоволений? Це... Ні, в міській раді вони там дали, попросили взяти від срочку, щоб ці всі діла вирішити. Угу. От вирішили, що? Ну я розумію, дивіться, ви як людина, але як депутат і як депутат-комерсант, вас питання будинку цього цікаве. Там нема каналізації, він ще не зроблений, це понятно. Ні, чого але зроблено? Як депутата. Минутку, вся є. Та ні, ну вона підключена, надіюся, по документах, правильно? А як? Ну, проєкт і от. У мене нема. Я навіть цю хату переключив сам, бо їх нема в Ірландії. Mm. От я їх переключив. Оце добре ви зробили. Оце їхня труба витікає під мостом. Я їх взяв, переключив сюди. Дивіться, вас як звати, сказав? Мирослав, мене Роман. Мирослав, дивіться, я вам скажу чесно, мене би задівало за душу. Я як депутат, і біля мене тут витікає така фігня. Так, це така не фігня. Тому слово, це зараз нічого не чути, а літом. Та літом я знаю, що... Бо ніщо страшна, ну що... Так чому ви... Давайте я пишу заяву в прокуратуру про притягнення до відповідальності за службову недбалість. Це на підемстанцію раз. Комунальне господарство 2 і прокуратуру за бездіяльність прокуратури за фактом злочину. Коломийську. І ми це відправляємо в область, бо тому що ви підписуєтеся зі своєї сторони, пишете, і я пишу. І давайте, бо тому що я вважаю, ви вважаєте себе адекватною людиною відносно оцього, що... Нема проблем, робіть заяву, я підпишуся під неї так само. Добре, чудово. Я вам лишаю свої телефони. Але суть в тому, що... Оце ж, розумієш, за 2 роки. А ви як можете як депутат написати ксерокопію мені надати, я відправляю. Як депутат міської ради. Ну чого? Ну ти знімаєш сюжет. Чекайте, я знімаю, я до цього сюжету ще вашу заяву прикріплю. Ні, і ми відправляємо. Я під твоєю разом так само підпишуся, як ти. Але ти бачиш, що це за 5 хвилин не натекло, ні? Ну це чиновниця, це. Мене я дав людей з фірми своєї. Оці плити. Всі зідрали повністю, все вичистили. Оце вона зелене, що воно, так горі? Ви знаєте, я це дуже давно бачив, щоб це чистило, що чесно. Ну, слово мужика, я ж відповідаю. Якщо не віриш, Богдан є такі атласи має, екскаватори копає. Знаєш Богдана? Ну, так знаю. От, будь ласка, я на нього його взяв, нівелювальний ковш, бо ніхто не міг достати. У мене є техніка, але ми не змогли дістати. І виходить, ваша робота це напрасно? Ми взяли, що? Я своїм карпатцям кидав туди ковш, і велике каміння, все, що було грубе, ми зібрали. Але так, як тут іде плита отак, так, і там знизу теж плита є. От воно жолоб має. Знизу плити. Я не міг дістати, бо в мене не вистачало виліту. Він мені дав цей ковш. Ми це все вилизали аж туди, повністю. Геть. Плити чистесенькі були. Під моста, там було шутру під мостом. По пояс. Хлопці вигрібали під моста сюди, а екскаватор забирав. Я це говорю так, по-чесному. Мирослав, давайте менше слів. Лишайте номер телефона. Я вам ксерокопію. 050-373. Секундочку, 050-373. А ви по мені нічого не вирішимо. Почекайте. 373-75-20. Зараз я вам пощу дзвіночок. Це нічого не... От виноград цей росте, я тоді його пообривав. Ну от він вже вирізав. Ну ви знаєте, мене вражає чесно, як мужика, що ви як депутат, от ви, я розумію, що це мій телефон вам висвітився. Я поняв, ну але... Дивіться, ти ж тут живеш, ти тут що не бачив. Дивіться, ну, тому, що я живу, тут я... упорядкували виток, зробили проєкт, упорядкували виток з озера. Так, поставили такі труби 1,5 метрові. Там можна ходити зараз, ми можемо, якби були чоботи, ми могли би зайти. І з тої труби, що ти кажеш, 60-ка... Ви можете мені сказати, дивіться, нащо ту трубу вони закупали там її? Чи це ми отримали на це дозвіл, щоб її закупати, зарити? Ну, це є проєкт зроблений. Це проєкт, де, так? Погоджений з угодниками, з усіма, з екологами. Та просто туди зайдеш, там вонь капітальне. А для того, це якраз зробили, щоб люди, які відпочивають на озері, не чули це. Бо там така воніща раніше була, оце вихід, що дихати ви вважаєте, це вихід із ситуації? Яка ситуація була, я розкажу. Коли цей скандал розгорівся, приїхала природоохоронна прокуратура, і що саме цікаво? Розгорівся, тому що я порушив питання, тому розгорівся. Суть що? Ні, так я ходив до того, піднімав шуми, теж тут
Михайлушка цього притягував, казав, встань, понюхай, май совість, понюхай, іди сюди, понюхай, що тут твориться. Ми робили тут, розбирали будинок старий третій, тут дихати не було чим літом. Але, коли ми це упорядкували, коли приїхала була прокуратура, тут був пропало це все було. Йшла чистенька вода, без запаху, без нічого. А потім знов появилася. Пройшов певний час, ви розумієте, ніхто не пускав. Так, було, а потім взяв, раз і пустили. Я скажу, коли пустили. Ви знаєте, літом це був скандал, вони літом не пускали, а коли похолодало, бо зараз от не чути майже, так? А під осінь взяли і пустили знову на зиму. Добре, чудово, значить ваші телефони є. Це, всі знають, хто це, де це, що це. Знаєте, в чому? Це та сторона от. Ви просто переслідуєте бізнес-інтереси, тому ви не хочете сваритися з міської ради, я зрозумів. Які? Ну, які а бізнес? Що мені сварити? Я сказав, підпишу той, заяву. Ну давайте, ви пишете, я вам копію кидаю, там факт чи на електронку вашу, ви мені скинете електронку, кидаю на електронку, то є сей, ну ви аналогічно заяву пишете, як депутат. Я цю заяву чуть далі, ніж Коломиї відправляю. На міжнародному рівні. Ну відправляй. Бо тому що в мене як паспорт України, паспорт Америки є, розумієте, я американець. Так. І як то кажуть, маю відношення більш до служб вищих. Ви як депутат теж пишете цю заяву? Та ми ще спочатку, то так не робиться, спочатку пишеться правильно. В голові міста. Правильно. Потім рухаємося, не получаємо відповідь правильно. І рухаємося далі. Правильно. Так не можна скакати. Дивіться сюди. Давай Порошенку напишемо ні, про каналізацію дивіться. У цьому. Ну, це можна як? Можна як? Є комунальні служби дивіться. Міста Коломиї, от нехай відреагують. Чого? Ви пишете в заяві, що бездіяльність міської міста Коломиї санепідемічної станції, комунальних служб і мера міста є абсолютною очевидною. Бо тому що ми бачимо, що він тут нічого не робить. Ми спочатку повинні написати лист до голови і послухати, що він нам відповість, правда? Я знаю, що він нам відповість. Що? Ну, що він... Ми будемо, по даному факту, ведеться розслідування, ми вам повідомимо факт розслідування. Він мені вже це пише, в мене такі стопки, знаєте, паперів. Я це все розумію, ну. Але треба, є, ну... Добре, давайте такое. Є, от правильно, є законодавство, якесь... Є законодавство, правильно. То дивіться, такое, значить, я вам просто... спочатку писати на Сльозаря. Получити від нього відповідь. Він напише, що такий-то термін, наприклад, буде все ліквідовано, так? Не буде ліквідовано, рухатися далі. Є порядок. Порядок всього цього. А просто зараз, ну давай понаписуємо Порошенко, що тут... Та ні, не Порошенко. Давайте, є вища служба, яка може впливати на владу. І просто ваша точка зору як депутата, що ви просто вкажете, що бездіяльність міської влади очевидна. Чи ви не хочете з ними, як так кажуть, так писати? Ну чого я напишу, я ж депутат, маю право написати депутатське звернення. Ну, значить, вам нема чого боятися, але правильно? Але я ж пишу депутатське звернення на ім'я голови міста, як депутат міської ради, не далі. І маю отримати від нього відповідь, тоді тільки можу десь добре, давайте пишемо, пишіть ви... На Сльозаря, так, напишемо депутатське звернення. А я напишу... Просимо упорядкувати оцю фекалію, оці, які йдуть... А я напишу як, заяву про... Чорний потік у нас, так? Да, це є чорний потік. Я напишу, до речі, це не Радилівка, перепрошую, це є Радилівка. Це Радилівка. Радилівка, чорний потік. Але ж, ну от зараз спробую, ну як, наприклад, корінь дивиться проблемі, так? Я, наприклад, підійшов, знаючи це, от, наприклад, ти не знав, що там є той колодязь і тече звідти. Я знав, бо тому що тоді виходив якийсь сторож, то перший раз тоді, як ми знімали, виходив, розказував, що то йде звідти. Так, сторож, ну та труба з боку, так, що з боку виходить. Так. Правильно. Але якщо розібратися, то ми зараз йдемо з другого боку озера, а там всі хати теж узиваються у цей. Є такий факт даний. Є, по-моєму, 375 стаття, якщо не помиляюсь, Кримінального кодексу України. Це є службова недбалість працівника, що привело там перша там частина до різних ущербів, друга там до великих ущербів. Я вважаю, що це друга частина абсолютно підпадає відносно санепідемічної станції, яка мала би це контролювати. От куди люди йдуть каналізацію? Нехай підуть, розкажуть. Оці будинки один за одним ідемо. Ні, дивіться, ми не будемо людей питатися, ми будемо питатися ту службу, яка має несе відповідальність. Є міський голова, є санепідемічна служба, яка несе за це відповідальність. І вона має за це відповідати. Вони получають гроші, шановні. Вам зарплата, держава платить зарплату щомісяця? Ні, ні. Ви не платите їх депутату? Ні, депутату не платите. Який ви депутат, чекаєте? Ми на депутати міської, районної ради не, і обласної не... Не отримують? Щось це дуже дивно. Як дуже дивно? Міської, тільки Верховної Ради, так? Ну, якісь льготи вам, чи якась цей однозначності? Ні,
Ви хочете сказати, що міський голова, займаючись роботою, він не отримує зарплату? Як міський голова отримує? Він держслужбовець. Значить, навіть секретар міської ради, да, міської ради, да, получає зараз. Значить, ви, я переконаний в тому, що екологічна служба, санепідемстанція теж отримують працівники роботи? Ну, комунальне господарство від держави теж отримує гроші? Всі сидять, вони не від держави, результат? Від громади, а не від держави. Прошу перепросити. Ну, чекайте, держава, громада, ті, що сплачують податки. Держава, державні гроші, це получають державні чиновники, тобто, які рахуються, а у нас органи місцевого самоврядування самофінансування. Ну, на саму, тобто, жителі міста Коломиї платять податки з цих податків. Порезумовно. Тобто, якраз оце ми за це платимо. За це і получають, за те, що ці фекалії. Так, є стаття в Кримінальному кодексі України, є стаття Кримінального кодексу України, службова недбалість, вона має бути порушена і притягнення по цій статті службові працівники. Чи як ви думаєте? Ну, але що, Роман, то треба, от, наприклад, перший крок – прийти на комісію по екології земельних ресурсів. А я переконаний, наприклад, завтра засідаю в 2-й годині. Шановні, з цим питанням. Я переконаний абсолютно в, як то кажуть, як знаєте, зовсім протиполежному. Є факт злочину, є екологічні служби, які получають за це зарплату, які слідкують за цим. Є службова недбалість. Службова недбалість, так. Одним словом, це об'єднує на всьому службову недбалість. Значить, притягувати треба їх в першу очередь, а вони в свою очередь, то, що не притягнули тих людей, які винуваті за дане підключення, мають теж понести відповідальність люди. В першу очередь має санепідемстанція станції і комунальне господарство, вони отримують гроші. Є Микитюк, є всі, ну нехай займаються. Значить, ви пишете заяву, я вам... Депутатський запит. Запит. На ім'я міського голови. Добре. Я можу написати, нема проблем. І ви мені копію тої заяви візьміть її, я відсерю. Я підготовлю, так, дам, якщо буде треї, я її до 24-го числа дам на сесії. Чудово. Ви мені просто зніміть копію з неї, з тої. Ну, але вона має порядок. Кожний депутат звертається з депутатським зверненням тільки на сесії. У нас 24-го числа сесії, я подам, і вона буде зареєстрована як депутатський запит. Значить, її можна буде, ви можете ксерокопію копію зняти її буде? Звісно. Чудово. Значить, я вона я буде візьму в орхвідділі всюди. Я візьму її у вас. Не треба мені розказувати, що я десь когось боюсь, там третій. Ну, виходить, Я за чистоту. Ви до мене такі претензії ставили, ні, що я... Ні, я просто кажу, от людина знімає, Якщо я знімаю, я що, зайшов але на не вашу... володіє ситуацією. Ну, чекайте, ви такі претензії почали ставити до мене, ніби я заліз до вас додому, чи до вашої жінки проверяю колішо. Я за витік річки не маю ніяких питань, я говорю за їх. Ну, наразі я маю ваш телефон, я вам зателефоную. 24-го. А от цю річку грязну знімає бабуська. Бачите, дивіться, яка грязна. Туалету попідключалися. Дивись. І що, дасте нам сугалят? Дамо в міжнародну службу, знаєте, щоб вони повлияли на владу. Дивіться, за те, що отут стільки цього є. Правильно. От я тільки що розмовляв з депутатом, знаєте, то, знаєте, він розказує, що він звертався, він чистив цю річку. Ну, я просто не пам'ятаю, коли це було. Скажіть мені, я тут живу більше як 30 років. Так. Такого сміття, як в минулому році восени, тут ще ніколи. Ніколи ще такого. Знаєте, тут з туалету, бачите, це жовте таке. Тут з туалету підключалися каналізацію, і це ніхто нічого не хоче це робити. Тут все, знаєте, депутата турбує ця комерційна діяльність, знаєте, це. Знаєте, що тут є. Я тут почав знімати, він каже, ти хто такий, що ти тут знімаєш? Знаєте, я кажу, шановний, я представляю міжнародну
екологічну службу Greenpeace. А він каже, та що, я тут типу чистив туди-сюди, знаєте, річка. Чистити городи, ні, трава росте. Там осока така. Разу, а тепер прибрати листя, це треба. Та листя листями, дивіться, тут 100 літа каналізації підключалися. Подивіться. Тут каналізація не дуже така, бо там підпів. Там, так, да. Мозорка тече отака трава, 80-ка, знаєте. То ми вже в курсі діла. Так, та ми знімали ще 3 роки тому це. Але ще є там нижче мостика, там теж там. Там нижче мостика, там туди хоч там почистив на тій стороні. А ні, ну діло там, ви знаєте, ні влада, ні це, ні служби місцеві вони не займаються. Це не підемстанція, не хоче цим займатися. І то, знаєте, мене душа болить, ну як це так? Гроші получають, знаєте. Ніхто нічого не робить. Ви подивіться, що тут не гребле цей асфальт, цей тротуар. Це я ходжу на озеро все гуляти. І подивіться, що ці твори. Якби теж не тут один сусід йшов в магазин, і було то такі ще ями були великі, і він йшов в таку міську раду, і там комусь сказав, і прийшли, і засунули хоч. А тут страшне було розгроблено. Нема, нігде нема повітря, ніхто нічого не робить. Да, да. І пообіцяють, що нам робить.